Новий Sony CyberShot. Тепер за допомогою функції зйомки панорами ви можете створити 3D-зображення. Новий Sony CyberShot. Знімай панораму у 3D. Sony. Итак, мило на радість поздравляю вас з Новим Годом і Рождеством. Я розумію, що многие Новий Год не запомнять і празднують його так, як год на году. Добра, удачи, счастья и закончить университет.